Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Співробітники Миколаївської ТЕЦ обіцяють вчасно подати теплопостачання. Виставка фото та живопису відкрилась у Миколаєві. Миколаївська теплоелектроцентраль подасть тепло вчасно. Про це нашим кореспондентам розповів директор підприємства Юрій Кішко. У нас існує зараз тільки один дефект, де потребують земляні роботи. Вони будуть виконані до 30-го числа, до початку опалювального сезону. В першу чергу будуть подаватися тепло на об'єкти соціальної сфери, тобто садочки, лікарні, пологові будинки, ну і так далі. Потім житлові. Що стосується заповнення по часу, це займе 5-6, може 7 днів. Приватне акціонерне товариство «Миколаївська теплоелектроцентраль» обслуговує три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. Юрій Кішко говорить, це близько 40% споживачів або 39 тисяч абонентів міста. Зараз співробітники ТЕЦ займаються усуненням одного дефекта. Дефекти відбуваються при заповненні, це добре, мусю пояснити, це фізичний процес. Просто-напросто, коли йде теплий носій, розширюється труба. І, звісно, відбуваються фізичні процеси розширення металу, від нагрівання. Скільки буде в цьому році, нам ще невідомо. Я сподіваюся, дуже хотілося б, щоб обійшлося без них. Але якщо таке буде відбуватися, ми обов'язково повідомлятиму будемо, і засоби масової інформації обов'язково будуть про то знати. Дефекти станом на 29 жовтня працівники Миколаївської теплоелектроцентралі ліквідовують на розі вулиць 11-ї повздовжній та 3-ї лінії. Нагадаємо, ТЕЦ 1 жовтня в Миколаєві має розпочатись опалювальний сезон. Про це стало відомо під час апаратної наради у міськвиконкомі, яка відбулася 28 жовтня. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Сови, чайки та пиганки у фотографіях та живописних полотнах. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась виставка «Пташина елегія». В цій експозиції 7 полотен Ірини Чайки. На деяких з них у правому нижньому кутку намальована червона книжечка. Художниця каже, так вона позначила роботи, де зображені птахи, внесені до Червоної книги України. Ззаді в мене картина «Пиганка». Вона розповідає глядачу історію цієї качки, пиганки, яка своїх діточок вирощує у покинутих лисячих норах. А потім веде її годуватися у Велике море. Картина і має таку назву «Заплив Велике море». І наша, вона трохи філософська ця картина, задача кожного батька – навчити дітей життю у Великому морі. Ось така історія цієї роботи. Ірина Гузій виставила 4 фото. Птахів, зображених на них, фотографував в Іспанії. Наприклад, ця чапля, так, вона знята у місці, де Колумб відходив в свій похід відкривати Америку. Це місто Велва. Олексій Шаповалов прийшов на виставку з родиною. Чоловік ділиться враженнями від робіт. Там є фотографія сови. Там є фотографія сови, дуже гарно так вийшло. Сова сама по собі виглядає дуже розумною. А там ще в такий ракурс потрапили, що дуже сподобалося. Ігор Гармашов прийшов на виставку за запрошенням знайомої. Виставка замечательна, безспорно. Виставка чудова, безперечно чудова. А мені найбільше сподобалися дві фотографії. Це портрет лебедя і портрет сови. Лебідь – це символ європейської природи. У Європі вважається ганьбою вбити цього птаха. А сова – це символ мудрості, очі у неї людські. Тому мені найбільше сподобалися портрети саме цих птахів. В експозиції 7 полотен Ірини Чайки та 20 фотографій Анастасії Фастовець та Ірини Гузій. Вони їх зробили протягом останніх кількох років. Тему експозиції «Птахи» обрали тому, що їм подобається спостерігати за життям птахів. Пташину елегію відвідувачі можуть побачити протягом жовтня-листопада у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.
І на цьому я завершую ранковий інформаційний блок. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. А тим часом на телеканалі UA Миколаїв продовжується прямий ефір програми «Новий день». У студії на вас вже чекають Світлана Вовк та Денис Бубков. Тож продовжуйте зустрічати ранок разом з нами.